Вчора се случило to škafine. Волонтери ще самоініціативно позбирали, že by zbierali šmece, zamerkovali, že nadosť šmece pomedzi valali, prosto počeli, že by tako zaprinesli svojemu valalu i неділю популярні ще пришитали, взяли мехи, рукавиці і позбирали то шмece, które було на вході до валалу. Ми збирали 9 мехи, dosť boli to tí mechy češky, takže od prilike to 90 kg. To tí mechy šija veliše nam, mi navolali mesni zajednicu ruskom i mechy odnešeni na šmecijskom. I za цей нагоди поголуємо і других волонтерів, які жадають робити таке дацо. Не знаю, на які способи, бо ще обаваю, чи то можу ли вони шлюбодно, вихаснують свій шлюбодний час, кед красний день і сіна хвиля, кед їм потрібні деякі інформації, або деяка потримовка коло того може нас контактувати на Facebook боку, або на Facebook боку є всі інформації чисто телефону, на які ще можу явити, можемо їм дати потрібні інформації, які їм потрібні.